Напередодні Дня працівника освіти учні 16-ї школи влаштували невеличке свято для своїх наставників. Традиційно 11-й клас готує програму для своїх педагогів, які їх навчають, які навчають з 1 по 11 клас, таку невеличку святкову програму. І цей рік у нас не виняток, ми також зібралися для того, щоб відсвяткувати. Сьогодні ми вирішили підготувати для наших улюблених вчителів захід до Дня вчителя, і їм дуже сподобалося. Школярі тішили своїх педагогів піснями, жартами, віршами, танцями та сценками. Із безлічі професій на землі, які вже є, яких ще будуть вчити, є головна, як вищий сущий хліб, і назва цій професії – учитель. Далі було ДПФ. Не таке вже воно і погане, як його описують, адже воно набагато гірше. Особливо, коли приходиш на екзамен з інформацією, що все буде гуд, а вам підсовують інші білети. Так, що там відбувається на останній парті? Здається, настав час для жарту, яким ми провели. А я не дорослую баранів. Дорогі вчителі, вірно і прямо ви нас ведете за собою стежками світі юності. В стінах нашої школи хай роками шумлять ваші розмови. Дорогі вчителі, вірно і прямо ви нас ведете за собою стежками. Розчулили вчителів своїм відео, де на різних мовах світу сказали дякую за їхню клопітку працю і недоспані ночі. Нас, вчителі, не наші бали, наші то землі, за руку нас. Директор, в свою чергу, нагородив всіх педагогів почесними грамотами. Прошу навчального року, щоб всі карантини, чи адаптивні, чи які б якби їх хтось не називав, відійшли в минуле. Я бажаю всім нам, щоб в родинах був спокій, панувала любов, мир, злагода. І хочу виконати ще одну місію приємну і вручити грамоти з нагоди дня нашого професійного свята. Ура!